Всім привіт! Сьогодні розглянемо банкноти номіналом 1 гривня сучасної України. Перші зразки української валюти було виготовлено в 1992 році в Канаді за ескізами Василя Івановича Лопати. Він був автором портретів князів та малюнків пейзажів. Загальний дизайн банкноти, орнаменти та шрифти розроблені Борисом Максимовим. Банкноти хоч і були виготовлені в 1992-му, але в обіг попали лише у 1996 році. До цього в обігу була тимчасова валюта – купонокарбованці, на яку і перепала гіперінфляція. Коли курс стабілізувався, було введено гривню. На банкнотах номіналом 1 гривня на лівій стороні зображено портрет Володимира Великого. На обороті в центрі зображені руїни Херсонесу. Розмір банкноти 135 на 70 мм. Наступна банкнота – це вже друге покоління. Друкували такі банкноти з 1994 року, а в обіг вони попали також у 1996. Ці банкноти друкували вже в Україні. Основні зображення обох сторін залишились без змін. На лісовій стороні – Володимир Великий, на оберті – Херсонес. Розмір банкноти трошки менший – 133 на 66 мм. Третє покоління банкнот вийшло в 2004 році і ще більше відрізняється від попередніх. На лицевій стороні портрет Володимира Великого, але тут він відрізняється тим, що має бороду. Кажуть, що це вплив Росії – зобразити князя в московицьких мотивах. В 2004 році, після Помаранчевої революції, Ющенко змінив крісло голови НБУ на президентське, а головою НБУ став Тігіпко, який до цього був головою виборчого штабу Януковича. Оборотної сторони банкноти також торкнувся вплив Росії. Пропало зображення руїн Херсонесу в Криму, а замість нього з'явилось зображення граду Володимира, Києва часів Володимира Великого. Не знаю, наскільки ця теорія правдива, але щось в цьому є. Розмір банкноти ще менший від попередньої – 118 на 63 мм. Наступне і останнє покоління банкноти номіналом 1 гривня вийшло в 2006 році. Має такий самий дизайн, як і банкноти 2004 року, але в жовто-блакитних кольорах. Такі банкноти випускались до 2014 року. А у 2019 році була випущена колекційна банкнота в такому ж дизайні, яка не потрапила в обіг, і має напис року 2018. Випускали їх у нерозрізаних друкарських аркушах по 60 банкнот. Зараз їх можна знайти і поштучно в інтернеті. Крім паперових гривень, в обігу були і монети номіналом 1 гривня, починаючи з 1996 року. Зараз паперові гривні вилучаються з обігу, і їх витісняє металева гривня зразка 2018 року, яка також має зображення Володимира Великого з бородою. Що ви думаєте з приводу теорії впливу Росії на зміну дизайну гривні? Як би ви віднеслись до повернення початкового зображення Володимира на монету? Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.